Всім привіт, друзі! Сьогодні знов ваша допомога десь у розмірі 75-80 тисяч. Знов потрапить туди, де вона потрібна. Ми на Херсонщині. Стас продовжує свою відпустку. Ну і до нас приєднався відомий фотограф Антон Шевельов. До речі, вітаю тебе з тим, що твої світлини вже на офіційній сторінці Збройних сил України. І Генштаба, ну, не перший раз. І, думаю, не останні. Блін, вкотре попали на старі позиції хробаків-інтервентів. І вкотре я не просто здивований. Хоча, казалось би, здавалось би, що чим ще нас можна здивувати на 11-й місяць війни. Я розумію, що вони тут і не мали якогось міркування дуже надовго. Але якщо ти робиш свої позиції і ти на них живеш, то ну якось хоча б срати і сміття викидай там в інше місце. Але кожен раз, кожна їх позиція, це просто якесь сміттєзвалище. Ну, це дивує. Ну, просто 21 сторіччя, в тебе, ну, хоч зроби собі якісь умови, і в тебе є можливість зробити ці умови якось ліпше, ніж вони в тебе є. Ну, ні. Вони жили там, де сруть там, де живуть. І все, всі їх позиції, це просто якась суцільна каша з якогось просто лайна. Ну, ти ж на рибалку ходив, так? Так. Ти ж хробаків десь копав? Копав. Де? На сміттєзвалищі. Не знаю, тут якісь хробаків. Я на компостній кучі хробаків копаю. Ну, а тут хробаки живуть там, де вони і мають жити. Просто жесть. Їдемо, друзі. Приїхали до хлопців. А тут знайоме авто, яке нам передавали. І не одне, ще й дракон теж цілий. Це благодійний фонд Судовишнянської територіальної громади передавав. Тобто дві автівки, які передавали, вони живі, цілі, і це дуже класно. Сувенірчик хлопці подарували. Немає когось. А сувенірчик є. Нова, диви. Нова. Стасик, на футболку. Будеш ходити. Я її мав в такому штифі. Будеш простелиш. Килимок можна зробити. Москва, все. Це нашого, якщо хтось знає. Повернемо. Коли, у тебе є зв'язки, да? Так, в мене є служба, яка цим займається. Приймає вантаж. Все, забирай. Тут термуха, газові горілки і балони до них. Тут файні штуки, це грілки хімічні. Ці з Японії, до речі, дякую японцям. Ось вони. І ці ми купляли ще. Це устілки, так. Два шоломи. Тут все, що накрутити треба. А, і кавер, так. Мед, сухий душ, тут малюнки від дітей. Ось основне замовлення таке було, це три жорстких диска, щоб зливати інфу. І ось така штучка, яка коштує 18 тисяч. Метеостанція. Метеостанція для того, щоб артилерії було легше наводитись і більш точніше бити. Енергія, щоб все заряджати тоді, коли немає електрики.
і сонячна панель, щоб її заряджати, але вона така, що тут USB-шки, тобто можна прямо від неї. Це, до речі, подяка В'ячеславу Семенову. Дякую. Вся зброя, що тут знаходиться, це вся зброя, яка була добута в бою під час контрнаступу ЗСУ, яке почалося з Високополя і дійшли до Береславського району. Тут два крупнокаліберних кулемета 12,7 калібр 7,62, то ПКТ-шка, а це КОРТ. Перероблені, зробили, є люди, які займаються ремонтом, відновлюють все. Ну, він виглядає як новий. Він як новий, тут повністю весь механізм перебраний. З підбитого танка. З підбитого танка, так. Це лавчик теж, ну це вже в нас був отжатий і назад вернувся. Повернувся додому. Повернувся назад додому. Робочі все. Вони просто не вміють їм користуватися, тому. Як швидко вони уходили, то вони оставляли на позиціях дуже багато нам трофеїв, зброї. І шмелик теж оттуда. А ось цієї штучки взагалі в природі немає. Да. Це, так скажемо, реалії теперішньої війни. Добуваємо трофейну зброю, переоснащуємо її. Це ПКТ, тобто кулемет танковий. Він був перероблений під стрільби стрільцем-кулеметником. Був зроблений приклад, рукоять, цілік, мушка. Які переваги перед покемоном у ПКТ? Це длінший ствол, товстіші стінки. Це дає перевагу в бою тим, що він, з нього можна робити більшу кількість пострілів. Ну, у покемона 400, да, десь? Так, у покемона 400, і там потрібно вже буде заміна ствола або чекати, поки він остине. З ПКТ до 2500 пострілів без заміни ствола. Це, да, це дає перевагу по часу, тобто ведення бою, да, переваги. Ось такі у нас хлопці винахідники. Клас. Ладно, ми поїдемо, подивимось. Що тут залишив в Херсонській області «Руський мір» після себе, да? Є той, що подивитися. Да. Проведемо, покажемо. Поїхав. Цивільне авто, судячи з речей, або везло гуманітарку якусь. Меморіал Сирка. Просто частина авто там і там воронка. Дитячий місяць. Просто немає слів. Люди везли гуманітарку. Цікаво, а де все інше? РПГшка. РПГшечка. Нічого собі, який обізний. Вон, дивись, гуманітарочка. А що з жителям Донбаса, а ви в Херсонській області оце? Шифером накривались, думав, допоможе. Залишки. Сральник, просто сральник. Протигаз. Запчастини від авто. Все, що нам мародьорили. Ремонтувалися. Ну так, да, судячи з цього. Капнички, так, так. Да. О, як ти думаєш, цей чайничок? З собою везли, так? Да? Мазик наш. Оце. Краснодарський мазик. Макмайці. І там вони собі тір влаштували. Мародери. Просто мародери. Димові шашки. А, вже використали. На жаль, наша техніка. Козак.
віджали нашого козака, але наші бійці сказали, ні, це наше, або нам, або нікому. І тут же його і поклали. Да, бика тут було, дай Боже. Осколкові підбій їх російські. Ну, лавуся стріляти. Так, любі друзі, розпаковка. Морква. Закуска воронська. Йо. Як ви це жрете? Що це, що це за хрючелова? Ну, я думаю, що вони так звідси з'йобували, що їм вже було не до їжі на це. Ой-ой-ой-ой-ой, люба друзі. Гучно насипаєш. А з приводу цього, я так вважаю, що наші забрали шасі все, як донора. А башня вже нікому не треба. Ще наслідки руського міра. Підірвався на міні. Це купа грошей. Просто нереально. І такої техніки, а скільки ще буде, поки розмінувати все, пройде дуже багато часу. Звісно, не можемо проїхати просто одне знакове місце для всієї України. Чорнобаївка. Довго. Ага, клас. Ага. Дякуємо, пане Валерію. Відправляється в пекло. Поки вони тут стояли, прилітало сюди багато і досить влучно. Ну, ви саме це все бачили по новинах. Але тепер можна хоч подивитись, куди воно прилітало все. Попалися вони тут знатно. І багато. От і кітка. Ящики з бика по всій території. Просто. Купа. Скло просто плавилося, як бачимо. Нас насипали, вони просто скидували все в бок, те, що було більш ціле на рембазу, потім закидували нову техніку, і от отак от воно все. І раз за разом, коли нам розповідали про Чорнобаївку, про цей серіал, це все так і було насправді. Горіло все. Своїх не бросаємо. Странно бросили. Ну, приблизно вони також і виглядають там. Єдні. Не, тут буде ве. Це Ванька зі своїм другом одноногим був. Барбарис. Барбарис?
Ні, щось карамель полуничне. Що встигли, то винесли. Якщо самі встигли свої ноги унести. Знайшов. Бачиш, взуття. Епос, Данко, Акела, Патріот, Хантер, Сігма, Альфа. Гарантійний талон. 30 днів? Довше не живуть. Фабрика обуви ДОВ прозвучала на правах реклами. Мабуть, не знали, де застосувати його. Ага, ось і саму ДОВ. Так, модель. Високий, шукай. Ось, по-моєму, Артек. Чи... А, ні, Хантер. Хантер. Ні, тут з молнією. Це не він. Ну так, да, 30 днів. Там хтось заходив, навіть до гарантійного сроку не доходило. Бо раніше все відбувалося тут. Ноги тут потрібні були. Це просто вища каста жила в хатах, а хробаки нижчої касти жили в норах. Ну так диви, вони бетоном перекрилися. Але цегла. Але хаймерси не дали їм шансу. Тут ти бачиш бетон. Салфетка. Тут у них кухня була. Це не їхня, мабуть. Ну, це, походу, бачиш снаряд. Да, заряд, порох. Ну, це не їхня явно. Занадто гарно зроблено. Не їх рівень. Вони зробили курятник. Із того, що було, зліпили. А ось. На що там? Якісь шторки. Щось. Ой, клас. Це наша арта працює. Що там, яєць нема? Тут так уютно, по-домашньому. Уїжджати не хотілося. Курочки, носочки сушаться. Гарно. Кепочка. Звіздата. Диви, тут Айвазовський. Да. Іскусство. Да. Я вам зараз покажу один в один. Просто насана і їжа. Постійна їжа, тельники. Це просто так, о, це здається, це тут. Так. Да. Просто кончені, це такі потвори. Ти розумієш, що коли вони ж говорять, це наше, ми тут назавжди. І просто подивитися. В мене це в голові просто не укладається. Просто подивитися на це, подивитися на це. Просто подивитися на це. Там, де живуть, жруть, там і сруть. Водка, консерви, тельники і сраний ІРП. Подивіться. Розвідка чого? Розвідка говна і мусора, смітників. Карпроб. Пацани в темі. А виход у росіян один. Цікаво, скільки тут ще таких штанців під завалами. Просто гарно працювало тут. Дуже багато техніки вже позабрали. Все, що можна було з неї корисне, вже знято.
всі наші автобригади, ремроти, все, що можливо, колеса, двигуни, частково, все, що в Чорнобаївці не було розбито кінцево, вони всі свою техніку кацапську туди забирали. І потім все це залишили, там було дуже багато. Я кожен раз, коли приїжджаю, дивлюсь, що її стає все менше, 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 але і досі там вистачає на що подивитись. Що ж, друзі, ми на власні очі побачили, що Чорнобаївка була для них дійсно пекельним місцем. Херсонщина пошкоджена, пограбована, трохи не у своєму звичайному територіальному стані, але головне не скорена, як і вся Україна. Продовжуємо підтримувати наших бійців, дякуємо за донати, побачимося в нових відео. Це буде Україна!